Озброєні до зубів правоохоронці мчать трасою за білим фордом. Це шалена гонитва за підозрюваним у жорстокому вбивстві. Він саме за кермом авто, що переслідують копи. А крім водія, в машині ще двоє – усі іноземці, громадяни Казахстану. Поліція вкладає їх обличчями в асфальт і заковує в кайданки. Виявляється, вони тікали після кривавого інциденту в столичному ресторані з гостинною назвою «Заході, дорогой». Один із трійців зарізав на ганку закладу кухаря. Причому привселюдно, ніби за щось стратив. Сваритися 40-річний відвідувач та працівник ресторану почали ще всередині, але ніхто й подумати не міг, чим усе закінчиться. Гучний скандал між чоловіками розгорівся у цьому ресторані майже у самому центрі столиці. Опоненти спершу просто лаялися, аж раптом один немов озвірів. Він вихопив ніж та накинувся на свого суперника. На очах у шокованих очевидців неадекват буквально пошматував бідолашного і потім блискавично зник з місця кривавої розправи. Навіжений гість порізав свою жертву, немов м'ясник, бив ножем, куди бачив, а кілька ударів завдав у пах. 31-річний кухар грузин стік кров'ю та загинув ще до приїзду медиків. За декілька хвилин було вже встановлено особу нападника. Також встановлено автомобіль, на якому він пересувався по місту. Було введено в дію план спеціальної поліцейської операції. Попередній мотив злочину – це раптовий конфлікт. У самому ресторані коментувати цю криваву різню відмовляється. От затриманий, коли зрозумів, що втекти від покарання вже не світить, у всьому зізнався. Раніше чоловік не мав проблем із законом, але за це звірство відповідати доведеться за всією суворістю. На вбивцю чекає суд і дуже тривалий термін за ґратами.